Ну і наше традиційне інтерв'ю, в якому мер відповідає на питання від журналістів та мешканців міста. Літо минуло. Мабуть, в цьому кварталі влада зробила багато чого. Проаналізуйте важливі 3-4 проблеми, які вдалося за це літо вирішити. Да, несподівано приходить осінь, як завжди. А літній період – це період, коли ми готуємось до осінньо-зимового періоду, що стосується безпосередньо життя в місті. І опалювальний сезон починається зразу після того, як завершується попередній. Саме цим ми займалися протягом всього літа. Виконано декілька таких важливих моментів. Вони в завершальній стадії. Це реконструкція димової труби нашої котельні, бо ми при всьому при тому, маючи альтернативні джерела енергії теплової, не можемо забезпечити себе повністю тепловою енергією. З цих джерел наша котельня повинна працювати. Там основні роботи вже виконані, там залишилось зовнішнє оздоблення, воно не повинно навіть впливати, якщо не приведи Господь, так станеться, що погода не дасть його завершити в цей період, буде завершено трошки пізніше. Але все інше повинно працювати, і сьогодні найбільший виклик взагалі для проходження опалювального сезону в країні – це ціна енергоносіїв, яка стрімко зросла не в Україні, а в світі, на європейських хабах, які нам саме диктують умови заключення контрактів на постачання теплової енергії, а в першу чергу природнього газу, з якого ми виробляємо теплову енергію. То я вам скажу, якщо весна було в ціновій категорії $200 за 1000 кубів, то сьогодні в Європі газ коштує $600 за 1000 кубів, і ми можемо порахувати дуже просту арифметику. Втричі збільшилась ціна газу для закупівлі України. Є інше питання, де ж український газ, і врешті-решт ми знайшли, де цей український газ. Бо вже далі нема куди, люди не потягнуть. Трикратне збільшення вартості теплової енергії, просто перестануть платити. Від цього ніхто не виграє, ми не зможемо розраховувати за газ, його не будуть закуповувати і ми не будемо мати опалення в своїх домівках, тому програють всі. Зараз ми маємо тісний діалог з Кабінетом міністрів, з Офісом президента, як зробити так, щоб люди навантаження додатково не відчули в опалювальний сезон. Є це загальне бачення, не підвищення тарифів, що кожен з нас повинен зробити. Держава свого боку запропонувала український газ як основний для забезпечення потреб населення. Не лише безпосередньо через купівлю газу ті, хто мають газопостачання в своїх домівках, а і для теплокомуненерго. Ця ціна 7,420 за 1000 кубів від НАК «Нафтогазу» або дочірньої компанії «Нафтогаз Трейдинг». І вона буде сталою протягом всього опалювального сезону. Це означає, що якщо ми подивимося всі складові тарифи на місцях і знайдемо певні компенсатори для наших комунальних підприємств, ми зможемо пройти опалювальний сезон в цінах минулого року. От саме до цього ми і прагнемо і шукаємо сьогодні ці компенсатори на всіх рівнях. На місцевому рівні, на обласному рівні і на державному рівні. Задача для всіх одна і єдина. Люди не повинні відчути цього навантаження, ще раз повторюю, бо від цього ніхто не виграє. Інша складова – це бюджетна сфера. Тут ми будемо мати суттєве стрімке зростання вартості енергоносіїв, і це ще більше буде нас спонукати до енергоефективності, до енергозбереження і до впровадження різних заходів щодо енергозбереження. Хоча грошей треба буде набагато більше, ніж в минулому році. Сьогодні я мав зустріч з освітянами, і про це трошки скажу. Там було питання відверте, а чи збережуться всі доплати, які фінансуються з місцевого бюджету для працівників освіти? А в умовах стрімкого зростання енергоносіїв такої гарантії сьогодні немає. А я вам скажу, що ми замість 5 обов'язкових відсотків доплати за престижність вчителям, в деяких моментах платимо 30, а в середньому 20-25. І це суттєва сума для людей, і вони очікують цих коштів. Тому намагаємось і тут знайти ресурс, щоб забезпечити не зменшення оплати праці наших освітян, наших вчителів. І сьогодні ми напередодні початку нового навчального року. Зрозуміло, що коли кажемо про літо, то це ще й підготовка до нового навчального року. Ми не могли в цьому році активно її проводити саме через брак коштів, які направлені на енергоносії, але певні роботи були проведені, багато в чому нам допомогла обласна адміністрація, обласна рада, за рахунок обласного бюджету придбано обладнання до харчоблоків наших шкіл, очікуємо ще один комплект і на першу школу, і таким чином ми практично
всі навчальні заклади середньої освіти закриємо в новому обладнанні і можемо переходити до нового меню, сучасних підходів, вибору меню в онлайн-режимі. І задача така стоїть, щоб ми з 1 січня перейшли принаймні в одній або двох школах на замовлення по меню в онлайн-режимі для батьків і вибору для своїх дітей, що ви більше хочете, щоб ваші діти їли. Це що стосується цієї складової. Дуже чутливий момент – пандемія, локдаун, який очікує Україну по розрахункам в листопаді, можливо, в жовтні. Можливо, ми уникнемо суворого локдауну, але те, що ми з зеленої зони вийдемо всі, ну, в цьому, я думаю, сумнівів немає. Не хотілося б цього. Зрозуміло, ми цього не хочемо, але ми повинні бути реалістами і прагматиками. А ми готові до цього? Ми готові, але мене дивує деяка позиція наших освітян, не всіх, і це чітко видно по тому, яка динаміка по різних навчальних закладах. Умови дуже прості. Ми всі стартуємо в зеленій зоні, всі стартуємо в офлайн-режимі, в живому режимі навчання. А що таке онлайн-режим, ми побачили по результатам ЗНО минулого року. Не лише в Славутичі, в усій Україні. Рівень знань суттєво знизився. Це наші онлайни. Це саме звідти. Тому сьогодні, щоб не працювати в онлайні, не в зеленій зоні, ми повинні мати 80% вакцинації наших освітніх колективів. І сьогодні ситуація дуже неоднозначна. Якщо в одному із закладів це 90% і більше вакцинованих, то в іншому 21%. І мені буде дуже важко пояснити батькам, чому цей заклад не працює в жовтій зоні або в помаранчевій, не приведе Господь, червоній, а інший працює. Але це відповідальність саме закладу, починаючи від керівника, який організовує роботу, і завершуючи технічним персоналом, який також повинен нести відповідальність. Бо це діти. Ми можемо мати будь-яке переконання особисте, але просвітницька функція від освіти, вона повинна бути. Тому з цим ми займаємось, і сьогодні я відверто сказав освітянам, що да, ми будемо розглядати і в цьому контексті, в тому числі і доплати. Повинна бути вся мотиваційна складова. Ми будемо дивитись, що ми можемо дати овер, тобто більше того, що є, щоб мотивувати наших вчителів робити щеплення і забезпечити саме офлайн-режим, бо це вигідно всім. Це вигідно вчителям, це вигідно технічному персоналу, який працює, отримує заробітну плату. Тому що коли школа в онлайні, ну навіщо там технічний персонал щоденний? Він не потрібний там. Ми їх повинні перевести на інший режим роботи, а це інший рівень оплати праці. Тому офлайн-режим цікавий для них, ну і, звичайно, для батьків і для дітей, бо це рівень знань, і тут вже доведено все практикою. Ми будемо шукати і заохочувальні речі, як, наприклад, концерт на НСК Олімпійському до 30-річчя. Були презентовані 30 квиточків для Славутича, для тих, хто пройшов повне щеплення, мав ковідний сертифікат. Ну, класна ж мотивація, класна. Концерт був шикарний, дивився по телебаченню, такий рівень Євробачення – це точно шоу. І ті, хто був, дуже задоволені. Тобто такі речі мотиваційні ми будемо шукати. Ну, Вінниця там розігрує лотерею серед вакцинованих автомобілів і інші матеріальні цінності. Ми не Вінниця, ми собі таких речей дозволити не можемо. Але велосипед не найгірший варіант, тому що ми врешті-решт отримали договір на реконструкцію нашої велоінфраструктури. І цей проект стартує в цьому році, а буде завершений в 2022 році. І Славутич отримає нову велоконцепцію. На існуючій веломережі ми зробимо її більш доступною, зручною і врешті-решт логічною, да, щоб велосипедом по велодоріжкам можна було їхати і кудись доїхати. Не проїхати 100 метрів і зупинитися, а кудись доїхати. Тому цей проект триває. Триває масштабна велика реконструкція басейну «Дільфін». Це буде центр сімейного дозвілля відпочинку. Ми зберігаємо малу чашу для малечі, щоб вони вчились там плавати, а далі вже безпосередньо заняття в басейні будуть відбуватись в Лазурному, де встановлені теплові насоси. Зараз проводиться випробування цих теплових насосів, і обидва басейни з наступного року будуть працювати в нас в цілорічному режимі. Вони не будуть залежати від теплоносія зовнішнього, від теплоносія нашої мережі, а будуть доступні для славутичан постійно. Ну, за виключенням якихось періодів на поточні ремонти або профілактику. Проводиться ремонт Олімпійця
ми замінюємо повністю обшивку і покрівлі, і стін, замінюємо вікна, тобто замінюємо контур, починаємо роботи всередині, і другим етапом плануємо заміну покриття самого ігрового, щоб олімпієць став ще більш якісним для проведення, в тому числі, міжнародних змагань. Запит на це є, приїзд до Славутича є, і якраз ми можемо повернутися до культурних подій літа, це мала культурна столиця. Для чого це все робиться? Для того, щоб сюди їхали люди, для того, щоб економіка міста росла, для того, щоб сфера послуг розвивалась, а це робочі місця, а це податки, і це наші можливості для наших славутичан, і це в тому числі для нашої молоді. Тому що коли ми кажемо, що молодь повинна залишатись в місті, так зробіть для неї умови, а не мрійте про затишне тихе містечко, де ми хочемо завершити своє життя в спокій. Бо молоді треба драйв, і з цим треба погоджуватись і давати цю можливість. І не так вже дуже вони навантажують. Завершуємо сьогодні Сезам поліклініку, цікаві архітектори з усього світу, цікаве враження від Славутича, ну і у славутичан від них в тому числі. Далі Зося, сюрреалісти, Golden Fest, ну тут вже хочеш на Golden Fest, сподіваюся, що славутичани прийдуть. Тому коли ми кажемо, молодь повинна залишатись, для молоді повинні бути відповідні умови і відповідні розваги. Да, не лише вища освіта, а з цим ми працюємо, і працюємо щороку, і намагаємося залучити сюди на основі стаціонарного навчання, не лише курсів, не лише магістерських робіт, але і бакалаврат. З цим важко, тому що абітурієнта місцевого замало, зовнішній також дуже обмежений в кількості, провідні вузи не залучають необхідну кількість для себе, але працювати з цим треба. Але для цього треба, щоб були відповідні умови. Тому цю частинку розвиваємо, ну і ще раз повторюю, готуємось до осінньо-зимового періоду, готуємось до бюджетного процесу, він не за грами, а це все взаємопов'язані речі. Якщо ми кажемо, люди не повинні отримати навантаження в сплаті за теплову енергію, це означає, що місто повинно отримати компенсатори, якщо воно закриває ці моменти з теплокомуненерго. Ці компенсатори будуть йти через бюджетний процес на 2022 рік, і тут ми активно працюємо в складі асоціації міст, розглядається можливість збільшення частки відрахування податків з доходів фізичних осіб для міст на 5%, це дасть нам певний ресурс, ну і відповідно боремося за збільшення дотацій. Приймаємо активну участь в різних конкурсах по енергоефективності, по заходах, зараз у нас в роботі ліцей. Сподіваюся, що ми будемо одним із переможців, і це буде термосанація ліцею. Четверта школа у нас практично завершений проєкт, далі ліцей. 1 вересня ми повертаємось до другої школи, вона буде працювати, і плани на неї не змінні, а ми плануємо за декілька років перевести її в початкову школу і зробити там найякісніші умови для найменших діточок в наших школах. От такі плани, так рухаємось, і сподіваюся, що активний сезон, такий політичний, як кажуть, вже розпочинається. Ми будемо максимально давати інформацію для наших містян про ті події, які відбуваються в місті, в міській владі, які зміни чекають нас. А поки що на порядку денному те, про що я сказав. Далі важке питання. На минулому тижні я брав інтерв'ю у президента футбольного клубу «Десна» з Києва. Він похвалив наш спорткомплекс «Олімпієць», і єдине, чого Славутичу не достає, це з його слів, це нормального футбольного поля на стадіоні зі штучним покриттям, бажано. І він навіть знає, що воно у нас є, але поки що на складах. І він побажав, щоб восени поле було покладене. Це реально? Ні, в цьому році це нереально, відверто скажу вам. Хоча мрії такі були і домовленості такі були, що поле буде в цьому році обов'язково. Але, ну, перше, міський бюджет, який міг би це реалізувати, а це близько 7 мільйонів до того, що вже є покриття, при всіх тендерах, я думаю, дешевше ми навряд чи знайдемо результат реалізації цього. У нас їх немає просто. 17 мільйонів у нас дефіцит коштів до кінця цього року на енергоносії, якщо ми рахуємо новий тариф для бюджетної сфери. А сьогодні бюджетна сфера сплачувала по тарифу 2100 гривень за гігакалорію, в таких круглих цифрах беру, то розрахунковий тариф буде більше 4. Тобто вдвічі більше збільшиться вартість теплової енергії саме для бюджетної сфери.
Це велике навантаження для нас, і зрозуміло, що ми не зможемо відірвати 7 мільйонів від міського бюджету, щоб в цьому році самотужки зробити це футбольне покриття. Були перемовини за рахунок обласного бюджету, але там визначені були пріоритети. Все-таки це лікарня, і ми завершуємо, я думаю, в жовтні він буде завершений ремонт приймального відділення, це 8 мільйонів гривень. Це фактично 90% обласні кошти, ми додаємо лише своїх 10, і ми будемо мати якісне приймальне відділення, якісні умови для наших славутичан і якісні медичні послуги. Я думаю, тут пріоритет очевидний. Є кошти потенційні, вони ще не на рахунку, але в обіцянках від НАЕК, Енергоатом для обладміністрації по Цхаяту. Ці кошти, знову ж таки, невеликі, ресурс обмежений. І відверто скажу, в розмові з головою облдержадміністрації, першим пріоритетом я все-таки поставив кладовище. Нам треба приводити до ладу другу чергу кладовище, нове кладовище, щоб воно було. При цьому, при тому, як би нам не хотілося б, щоб цього не відбувалося, люди помирають, Славутичі, і їх треба ховати. Якщо обирати між футбольним полем і кладовищем, як би це не сумно звучало, я обрав кладовище. Тому перспектив на цей рік на футбольне поле, відверто кажу, я не бачу. Хоча бувають різні ситуації, коли да, виникає ситуація, от, будь ласка, є гроші, в кого є проєкт. У нас проєкт є. У нас є навіть переможець тендеру в обласній адміністрації, вони можуть включитись в цей процес. Так само, як з басейном. Ми, коли подавались на басейн, Ольга Михайлівна Василевська-Смаглюк, наша депутатка, лобіювала цю історію в Мінрегіоні, в Мінрозвитку громад та територій, які оперують Державним фондом регіонального розвитку. І ми ввели мову про 2 роки. Перший рік 20 мільйонів і другий рік 20 мільйонів. То в процесі виконання робіт з'ясувалося, що деякі тендери по країні проведені були з суттєвою економією, гроші залишились. І було прийнято рішення перерозподілити їх на Славуто, щоб в один рік завершити повністю реконструкцію басейну. А тепер ще й додаємо невеличкий кусочок на фасад, щоб фасад був яскравий, новий, і це фактично буде нова будівля. Тому ці речі відбуваються інколи, хоча на даний момент я не можу гарантувати, що по футбольному полю воно буде вирішено. Його треба реконструювати, його треба завершити, а наступний рік є плани подати великий проєкт реконструкції всього стадіону з трибунами приміщеннями на Міністерство молоді і спорту. В них також є своя субвенція, і вони там чекають саме масштабних проєктів. Ми подавалися в цьому році з полем, але поле, ну, це незначний об'єкт, і вони на такі об'єкти ці кошти не віддають. Ну, немає прецеденту в Україні, щоб сказати, ну, бачите, комусь дали, чому не даєте нам. Ні. Великі спорткомплекси, великі басейни, зазвичай це взагалі з нуля будівництво там, де немає цієї інфраструктури. Тому з таким масштабним проєктом можна йти до Міністерства молоді і спорту. З самим полем або самі робіть, ну, або обласний бюджет і, знову ж таки, кошти з Хаят. Сподіваюся, що в наступному році обласна рада, а там є представники різних політичних сил, в тому числі, які активно лобіювали завершення цього поля футбольного під час передвиборчої кампанії, згадають про це і приймуть відповідальне рішення щодо фінансування завершення реконструкції покриття футбольного поля в Славутичі в повному обсязі. Дякую. Давайте домовимось 2 рази в місяць зустрічатися, і ви будете відповідати на саме тяжкі питання з інтернету. Нема проблем, можемо навіть частіше. Я готовий відповідати на будь-які питання з інтернету. В мене навіть є заготовочка на весну, але поки не буду її відкривати, ми з вами проведемо цікавий експеримент.